Аудіо книги українською від студії Калідор. Філіп Кіндред Дік. Маленький спротив. Чоловік сидів на краю тротуару, прикриваючи руками картонну коробку. Її кришка неспокійно ворушилася під пальцями. Гаразд, гаразд. Бурмотів тихенько собі під носа чоловік. Його обличчям котилися важкі краплини поту. Притримуючи коробку, він повільно підняв кришку. Зсередини долинув металевий скрегіт на стирливе дзищання, що почало наростати і щойно крізь щілину просочилися сонячні промені. А тоді із коробки визирнула маленька блискуча голівка. За нею інша. Їх ставало все більше і більше, і кожна витягувала шию, аби визирнути назовні. Я перший, запищала одна із них. Після короткої суперечки усі погодилися. Тремтячими пальцями чоловік витяг із коробки маленького металевого чоловічка. Він поставив його на землю. І почав заводити незграбними товстими пальцями. Це був застиглий у стійці струнко яскраво розмальований солдатик у шоломі та із рушницею. Коли й чоловік повернув ключ, солдатикові руки заворушились, і він почав завзято наносити удари невидомому супернику. Розмовляючи, по тротуару повз ішли дві жінки. Вони із цікавістю поглянули на чоловіка, на коробку і на блискучого солдатика у його руках. П'ятдесят центів, пробурмотів чоловік. Придбайте вашій дитині. Ні, почувся тихий металевий голос. Не їм. Чоловік раптом затнувся. Жінки перезирнулись. Знову подивилися на чоловіка із металевою фігуркою, а тоді квапливо пішли геть. Маленький металевий солдатик повернув голову і подивився вздовж вулиці, на машини, на людей, що вибралися на закупи. Зненацька він затремтів і завзято заскреготав низьким голосом. Обличчям чоловіка пробігла судома. Тільки не дитині, прохрипів він. Він спробував затримати чоловічка, але металеві руки почали швидко продиратися крізь його пальці. Від натуги чоловік закриктав. Скажи їм, щоб спинилися, запищав солдатик. Примусь їх зупинитися. Металевий чоловічок вирвався і покрокував тротуаром, клацаючи негнучкими металевими ногами. Хлопчик із батьком зупинилися, зацікавлено роздивляючись іграшку. Чоловік із коробкою невпевнено посміхнувся і подивився на солдатика, який крокував до них, похитуючись із боку в бік, підіймаючи та опускаючи почергово руки. «Е, містера, сказав чоловік, придбайте солдатика вашому малому. Вони стануть друзями. Будуть гратися разом. Батько із поблажливою усмішкою дивився, як солдатик підходить до його черевика. Впершись у нього, той засюрчав, зацокотів і зрештою спинився. Заведи його, попросив хлопчик. Батько підняв солдатика. Скільки з мене? П'ятдесят центів. Продавець невпевнено став, тримаючи коробку перед собою. Побачите, він, він буде гарним приятелем, вашому сину. Забавлятиме його. Батько покрутив фігурку в руках. Бобі, ти впевнений, що хочеш його? Звісно, заведіть його. Бобі потягнувся до солдатика. Хай він знову походить. Гаразд. Я беру. Мовив батько, він вийняв з кишені та простягнув чоловікові доларову банкноту. Незграбно, косячи погляд кудись в бік, продавець підрахував решту. Ситуація розвивалася найкращим чином. Солдатик лежав собі тихо і міркував. Усе вдалося якнайліпше. Дитина могла не захотіти зупинитися. Дорослий міг не мати при собі грошей, багато речей могли б усе зіпсувати. Страшно навіть подумати про таке. Але все склалося просто чудово. Металевий чоловічок задоволено дивився вгору, лежачи на задньому сидінні машини. Він усе правильно зрозумів усім заправляли дорослі. У них були гроші. Вони сильні, а тому до них важко дістатися. Всьому виною їх сила і розмір. А от з дітьми все інакше. Вони менші, і з ними легше розмовляти. Вони вірять всьому, що почують, і роблять усе, що їм скажуть. Принаймні так запевняли на заводі. Солдатик лежав, поринувши у приємні роздуми та будуючи плани. Серце хлопчика калатало. Він вибіг нагору сходами і розчахнув двері. Обережно причинивши їх за собою, він підійшов до ліжка, сів і подивився на солдатика, якого тримав у руках. Як тебе звати? запитав він. Яке твоє ім'я? Металевий чоловічок не відповідав. Я зараз тебе з усіма познайомлю. Ти мусиш знати всіх. Тобі тут сподобається. Боббі поклав солдатика на ліжко, підбіг до комірчини і виволік звідти картонну коробку із іграшками. Це Бонзо, сказав він, піднімаючи плюшевого кролика. І Фред. Він покрутив в руках гумове поросятко, аби солдатик міг краще його розгледіти. Ну, і звісно ж, теддо. Ось він. Теддо. Він приніс теддо до ліжка і поклав його поруч із солдатиком. Теддо лежав мовчки, дивлячись на стелю скляними очима. Це був коричневий ведмедик. Зі швів на його боках вибивалися жмутики соломи. «Але...» Як ми тебе назвемо? запитав Бобі. Гадаю, нам треба зібрати нараду, аби вирішити. Десь хвилину він думав, а тоді сказав. Я тебе заведу, щоб ми всі побачили, що ти вмієш. Він повернув чоловічка обличчям вниз і почав обережно заводити. Коли ключ припинив повертатися, Хлопчик нахилився і поставив солдатика на підлогу. Давай, сказав він. Металевий чоловічок спершу не рухався. Потім почулося дзищання і клацання. Короткими різкими кроками солдатик рушив кімнатою. Зненацька він повернувся, рушив до дверей і зупинився на дорозі. Потім... Підійшов до розкиданих на підлозі кубиків і почав збирати їх докупи. Боббі зацікавлено за ним спостерігав. Солдатик щосили намагався скласти кубики у пірамідку. Закінчивши, він виліз на верхівку і повернув ключ у замку. Боббі спантеличено почухав потилицю. «Хм, Навіщо ти це зробив? запитав він. Солдатик спустився і з дзищанням та клацанням попрямував до Бобі. Хлопчик та набивні іграшки здивовано дивилися на нього. Підійшовши до ліжка, чоловічок зупинився. Підійми мене, нетерпляче пропищав солдатик своїм тоненьким голосом. Ну ж бо, хутчіше, чого розсівся? Бобі витріщився на нього і закліпав очима. Набивні звірята не сказали нічого. Ну ж нетерпляче заволав солдатик. Боббі нахилився, солдатик міцно схопив його за руку, і хлопчик скрикнув. Заспокойся, сказав солдатик. Підніми мене на ліжко. Мені треба дещо з тобою обговорити. Дещо важливе. Бобі поставив його біля себе на ліжко. У кімнаті було тихо, тільки слабко дзищав металевий солдатик. Гарна у тебе кімната, сказав чоловічок. Дуже гарна. Хлопчик трохи відсунувся. Що таке? різко запитав солдатик, повернувши до хлопчика голову. Н нічого. Я не розумію. Чоловічок дивився на малюка. Невже ти боїшся мене? Бобі нервово засовався. Боїшся мене? Ха -ха -ха металевий солдатик засміявся, його сміх маленькими дзвіночками пролунав у кімнаті. Я ж просто металевий чоловічок якихось шести дюймів завишки!» Він знову засміявся. І дзвіночки покотилися по кімнаті, відбиваючись від лунням від стін. Тоді він раптом замовк і додав: Послухай, я тут деякий час і з тобою поживу, я тебе не скривджу, можеш мені вірити. Я твій друг, твій щирий друг. Солдатик занепокоєно поглянув на хлопчика. Але я хочу, щоб ти для мене дещо зробив. Ти ж мені допоможеш? Скільки людей у вашій родині? Бобі завагався. Ну ж ба, скільки їх? Дорослих. Троє. Тато, мама і Фоксі. Фоксі? А це хто? Моя бабуся. Отже, троє, кивнула фігурка. Зрозуміло, всього лиш троє. Але інколи приходять інші, інші дорослі приходять до вас додому, нетерпляче запитав він. Боббі кивнув. «Хм, троє це не настільки багато. Жодних проблем. Згідно із даними заводу, він затнувся і знову повернувся до хлопчика. Гаразд, слухай сюди. Я не хочу, щоб ти їм, про мене розповідав. Я твій друг, твій таємний друг. Їм не сподобається те, що вони мене почують. Я не збираюся тебе кривдити, запам'ятай. Ти не повинен мене боятись. Я просто хочу пожити тут із тобою. Він пильно подивився на хлопчика, повільно повторюючи останні слова. Я буду для тебе не мов би, приватним учителем. Я навчу тебе, що говорити і що робити. Як наставник. Ти ж хочеш цього? Тиша? Звісно, хочеш, продовжив солдатик. Ми можемо почати просто зараз. Можливо, ти хочеш знати, як правильно до мене звертатися. Тобі сказати? Звертатися до тебе? витріщився на нього Бобі. Ти будеш мене називати? Солдатик завагався, а тоді гордовито додав. Ти будеш називати мене мілордом? Бобі підскочив, затуливши обличчя руками. Мілордом, безжально повторив солдатик. «Мілордом!» Тобі не обов'язково починати просто зараз. Я втомився. Чоловічок почав осідати. У мене майже закінчився накрут. Заведи мене, будь ласка, за годину. Солдатик почав заклякати. Він знову підвів свої маленькі оченята на хлопчика. За годину. Ти ж мене заведеш? Заведеш, правда? Бобі повільно кивнув, не відводячи погляд від іграшки. Гаразд, пробурмотів він. Заведу. Був вівторок, крізь прочинене вікно до кімнати проникало тепле сонячне світло. Боббі пішов до школи. Будинок стояв тихим і порожнім. Іграшкові звірята лежали в комірчині. Мілорд стояв на столі, задоволено дивлячись у вікно. З надвору долинуло віддалене гудіння. Раптом до кімнати залетів невеличкий предмет. Він зробив декілька кіл і повільно приземлився на білу скатертину, яка стояла поруч із металевим солдатиком. Це був маленький іграшковий літак. Як справи? запитав він. Проблем немає? Ні, відповів мілорд. А інші? Не дуже, відповів літачок. Небагато кому вдалося підібратися до дітей. Солдатик сумно зітхнув. Більшість потрапила до рук дорослих, а це, як ти знаєш, зовсім не в наших інтересах. Дорослих контролювати дуже важко. Вони втікають або чекають, поки закінчиться накрут. Я знаю, похмуро кивнув Мілорд. Цілком ймовірно, що далі новини будуть іще невтішнішими. Ми маємо бути до цього готовими, продовжував літачок. Ти щось замовчуєш? Розповідай, вимогливо мовив мілорд. Ну, побагався літачок. Правду кажучи, близько половини уже знищено. На деяких наступили дорослі. Кажуть, що одного пошматував пес. Поза сумнівом, наша єдина надія це діти. Якщо десь ми і зможемо досягти успіху, то тільки із ними. Солдатик кивнув. Звісно, зв'язковий, мав слушність. Він ніколи й не розраховував, що пряма атака на правлячу расу на дорослих зможе увінчатися перемогою. Їх захистять їхній розмір, їхня сила, їхні велетенські кроки. Продавець іграшок був яскравим прикладом цього. Скільки разів він намагався втекти, обдурити, покинути. Частина групи мала постійно бути на сторожі, аби слідкувати за ним. Адже одного разу може настати той жахливий день, коли він не заведе їх повністю, сподіваючись на. Ти даєш дитині інструкції? запитав літачок, обриваючи думки мілорда. Ти готуєш його? Так. Він розуміє, що я маю намір тут залишитися. Усі діти однакові. Як не самостійна раса, вони звикли погоджуватися і це все, що вони вміють. Я просто іще один учитель, який втручається у його життя і віддає накази. Ще один голос, який говорить йому Ти вже почав другу стадію. Так рано? – здивувався Мілорд. Для чого? Яка необхідність такого поспіху? На заводі всі занепокоєні. Я вже згадував, що більша частина групи знищена. Звісно, неуважно кивнув Мілорд. Ми це передбачали. Ми реально оцінювали факти і знали наші шанси. Він почав ходити туди-сюди по столу. Певна річ, багато хто міг потрапити до їхніх рук, до рук дорослих. Дорослі скрізь на всіх ключових постах та важливих посадах. Така вже психологія цієї правлячої раси, контролювати кожнісінький етап соціального життя. Проте, коли виживають ті, хто підібрався до дітей, то. Ти, мабуть, не знаєш, сказав літачок. Але окрім тебе, лишилося тільки троє. Всього лише. Троє. Троє? здивовано отетерів мілорд. Так. Навіть тих, хто підібрався до дітей, було знищено одного по одному. Ситуація трагічна. Саме тому вони й хочуть, аби ти перейшов до другої стадії. Мілорд стиснув кулаки. Його обличчя спотворила залізна маска жаху. Лишилося всього троє. Скільки надій покладалося на цю операцію таку ризиковану, на таку маленьку кубку сміливців, яка залежала від погоди та своєчасного накруту? От якби ж вони були більшими, а дорослі, вони ж такі величезні. Але, діти, що трапилось, що звело на нівець їхній єдиний шанс, їхню єдину слабеньку надію? Як так вийшло? Що сталося? запитав він. Ніхто не знає, похитав крилами літачок. На заводі метушня. Там уже закінчуються матеріали. Деякі конвейери вийшли із ладу, і ніхто не знає, як знову їх запустити. Літачок під'їхав до краю стола. Мені час повертатися. Я ще прилечу, аби дізнатись, як у тебе справи. Він вилетів крізь відчинене вікно, мілорд провів його поглядом. Що ж могло трапитися? Вони ж були цілком впевненими щодо дітей, адже все було так чудово сплановано. Солдатик задумався. Настав вечір. Боббі сидів за столом, неуважно проглядаючи підручник із географії і соваючись на стільці, гортав нецікаві сторінки. Він зіслизнув зі стільця і пішов до комірчини. Хлопчик якраз діставав звідти коробку із іграшками, як зі столу почувся голос Пізніше, пограєшся із ними пізніше. Я маю з тобою дещо обговорити. Хлопчик повернув до солдатика байдуже стомлене обличчя. Потім кивнув, сів за стіл і поклав голову на руки. Ей, ти що спати зібрався? запитав сердито мілорд. Ні, мовив втомлено хлопчик. Тоді слухай. Я хочу, щоб завтра після школи ти сходив за однією адресою. Це поруч біля школи. Ти зайдеш в іграшковий магазин. Можливо, ти його знаєш. Світ іграшок Дона. Але я не маю грошей. Це неважливо. Про все вже домовлено, відмахнувся солдатик. Прийдеш у світ іграшок і скажи продавцеві мені сказали прийти за пакунком. Запам'ятав? Мені сказали прийти за пакунком». А що у тому пакунку? Кілька інструментів і трохи іграшок для тебе. Вони йдуть в комплекті зі мною. Металевий солдатик потер рука об руку. Там нові гарні іграшки, два танки, кулемет і декілька запасних частин для. Від дверей зі сходів почулися кроки, що наближалися. Не забудь, не забудь, нервово сказав мілорд. Ти зробиш це, зробиш? Цей елемент плану надзвичайно важливий. Двері почали прочинятися, і мілорд застиг, склавши руки. Хлопчик причесався, одягнув кепку і взяв шкільні підручники, був сірий гнічучий ранок безшумно накрапав дощ. Раптом хлопчик поклав книжки. Підійшов до комірчини і зазирнув всередину. Намацавши тедо, він узяв його за ногу і витяг назовні. Хлопчик сів на ліжко, притиснувши щокою до ведмедика. Він просидів так доволі довго, відчайдушно притиснувши іграшку до себе і забувши про все на світі. Зненацька погляд малюка впав на стіл. Мілорд лежав витягнувшись і не видаючи жодного звуку. Боббі поспішив до комірчини, поклав теддо до коробки і рушив до дверей. Щойно він відчинив їх, як металевий чоловічок на столі заворушився. Не забудь світ іграшок Дона. Двері зачинилися. Мілорд почув, як дитина приречено ступає сходами. Він торжествував, все йшло за планом. Бобі міг не захотіти це зробити, але він погодився. Щойно інструменти запчастини та зброя будуть у безпечному місці, перемога не за горами. Можливо, вони захоплять іще один завод, або навіть краще почнуть будувати мілордів більшими. Так, якби ж вони були більшими, бодай трішки більшими, адже вони такі маленькі, такі крихітні, завбільшки як долоня. Невже повстання зазнає поразки, захлинеться лише через те, що вони надто слабкі і надто малі, але вони мають танки і кулемети. Так, з усіх пакунків та ретельно захованих у іграшковому магазині, це й буде єдиним. Єдиним, завдяки якому вони щось поворухнулося в глибині кімнати. Мілорд квапливо озирнувся. Із комірчини вайлувато дибав теддо. Бонзо, сказав він, Бонзо. Стань біля вікна. Якщо я не помиляюсь, він залітає крізь вікно. Набивний кролик вистрибнув на підвіконня. І звівши вушка, визирнув назовні. Поки тихо, сказав він. Добре. Та підійшов до столу, підняв голову і гукнув. Мілордику. Будь ласка, спускайтеся. Надто довго вже ви там сидите. Мілорд побачив, як Фред, гумова поросятко, вилазить із комірчини. Важко хекаючи, воно теж підійшло до столу. Я піднімусь і дістану його, сказало воно. Навряд чи він сам збирається спускатись, доведеться йому допомогти. Гей, ви що робите? закричав Мілорд. Немов не чуючи його, гумове поросятко присіло на задні лапи, притиснувши вуха до голови. Та й що ж коїться?» Фред стрибнув. Водночас із ним Тедо почав швидко дертися нагору, тримаючись за ручки шухлят. Він виліз на стіл із дивовижною вправністю. Мілорд позадкував до стіни, не відводячи очей від підлоги, яка здавалась дуже далекою. Та от що трапилося із іншими, пробурмотів він. Усе ясно. На нас уже чекали сили опору. Тепер все зрозуміло. І він стрибнув. Коли всі уламки зібрали і заховали під килим, теддо оголосив: ну, із цією партією все було просто, або ж із іншими було так само. Що ти маєш на увазі? запитав Фред. Пакунок з іграшками. Танки, кулемети. О, ми впораємося. Пам'ятаєш, що ми зробили із сусідським мілордиком, із першим, якого зустріли? Тадо засміявся. «Ху-ху-ху! Добряча була бійка. Він був сильнішим за цього. Однак тоді на нашому боці були сусідські панди. Ми це знову зробимо, сказав Фред. Мені це вже навіть починає подобатися. І мені відгукнувся із підвіконня кролик Бонзо, ворушачи своїми довгими плюшовими вушками. Філіп кіндред Дік Маленький спротив. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал. Подобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Monobank BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі! на... Calidori.